З наступного року підручники з кримськотатарської мови видаватимуться латинкою. Про це заявив заступник міністра реінтеграції окупованих територій Снавер Сейдхаліл. На його думку, затверджена урядом латинська графіка сприятиме зближенню кримських татар в Україні зі співвітчизниками з усього світу. Переход крымско-татарского языка на латиницу – это важный стратегический шаг. Естественно, что дальнейшие шаги – это и утверждение самой стратегии, и создание при Кабинете министров консультативного органа, как комиссия по развитию крымско-татарского языка. И в рамках уже этой площадки, этой платформы мы видим дальнейшее, более системное развитие нашего языка. В рамках проекта перехода на латиницу, то есть вот такие учебники, которые издаются каждый год Министерством образования Украины и продолжают до этого времени издаваться на кириллице, уже со следующего года будет постепенно переводиться, транслитерироваться, переиздаваться на латинице. Наприкінці вересня Кабінет міністрів України затвердив алфавіт кримськотатарської мови на основі латинської графіки. Він складається з 31 букви. В основі проєкту рішення Курултаю кримськотатарського народу 1991 року. Крім того, доручено стимулювати застосування кримськотатарської мови на основі латинської графіки в інших сферах життя. Уряд вирішив, що освітній процес кримськотатарської мови буде переведений на латиницю з 1 вересня 2025 року.